Доброго вечора, ми з України. Поки чекаємо на вихід DLC у Oxygen Not Included, треба чимось зайнятися, і ось я знайшов таку доволі цікаву гру, Drill Core зветься, і тут нам потрібно запускати ядра планетам, щоб у них з'являлося електромагнітне поле, щоб захищатися від космічної радіації. Тобто ми такі собі інженери по полагодженню планет. Нам потрібно пробуритися до ядра і встановити там свій прилад, який все зробить за нас. Але дістатися ядра – це доволі важко. Я вже трішечки потикався. Тут, до речі, якось дивно, збереження нема, а ось покращення, тут на головній сторінці є покращення. І ось, наприклад, я можу собі дозволити покращити охорону нічної зміни. Тобто, ми вдень копаємося, а вночі приходять монстри, і ми захищаємося. Але захищаються тільки турельки, а ось якщо я це прокачаю, то зможуть захищатися і наші бійці, які вдень захищають шахтарів. Бо і під землею теж можуть монстри з'являтися, ну там бджілки. Але ці бджілки можуть лиха наробити. А далі у нас що? Розширення досліджень розблокує нову гілку покращень у лабораторіях. О, покращення. То не дарма я разочок пробігся. А скільки я можу собі дозволити? А, 50 у мене. Ну гаразд, давайте розширимо гілку досліджень. А далі протокол пріоритетів для носіїв. Тут можна... ну це ми встигнемо. У нас три типу юнітів. Це шахтарі, кур'єри, ну ось носії, і солдати. А це що таке? Нова споруда переробки. Вона переробляє один тип руди в інший. З рудою у нас доволі все погано. Сюди нам не вистачає. Розподілення енергії вночі підвищує максимум нічних вмінь на один. Ага, це теж зрозуміло. Але у нас залишається 30, і ми можемо собі дозволити тільки пріоритети носіїв. Не хочу. Нехай так. Це демо-версія, вона безкоштовна, можете скачати у стімі та погратися, але це демка. Вона вже, здається, роки за два висить, але я ось тільки що її побачив і думаю, о, давайте спробуємо перший погляд на Drill Core. Грати. Всрата. Встара. Оці ж назви. Майбутнє нашої унікальної цивілізації залежить від хиткої рівноваги магнітних сил. Вони утримують захисний шар. Ну так, тут вони пояснюють все. Нас більше нічого обрати не можна. О, ну я вже інженер ядра, диви, за один прохід. А? Маємо. Але це складність. Мені поки що і першої складності більш ніж вистачає. Я, до речі, ну, не зміг у перший захід нічого зробити. Ну, тобто ні, я все зробив, але не вижив. Виконуємо контракт. Ми такі брутальні шахтарі. Ось наш корабель, і ми з нього висаджуємось на планету. Але доволі жорстко висаджуємось. А приземлення ще більш жорстке. І ось наша... Тише, що ти так галопаниш? І ось наша платформа. Ми можемо рухатись одразу донизу, але це коштує вугілля. Вугілля ось 4 у нас є. І саме 4 потрібно, щоб пройти 50 метрів. Нам потрібно на 150 пройти. Тож ми йдемо, копаємо, досліджуємо. А до речі, а можу я одразу копати? Ні, не можу я одразу копати. То що не роби, нам потрібно спочатку йти сюди. Пішли копати. Ось ми заглиблюємося. Ну, щось далеко. І ось, тут ми можемо встановлювати турельки, які будуть захищати нас від монстрів. Такий собі Tower Defense тут у шахті. А ось тут нам потрібно будувати, ну, по-перше, казарми. Бо у нас 8 заліза зараз є. Нехай казарми. А тут, наприклад, буде переробка. А тут, наприклад, буде лабораторія. Все витратили? А, ну і призначаємо хлопцям копатися. Давайте ось так, поки що. Пришвидшуємо. Тут тільки дві швидкості є. Ми можемо зробити собі ще, не можемо, бо нема ресурсів. А взагалі-то у нас зараз два шахтаря, кур'єр та захисник. І ми нічого не бачимо. Ось тут живуть бджілки. Так, ми вже переробили щось. Ось це негайно, хлопці. Бо звідси повилазять бджілки, буде лихо. Ось це теж непогано, це покращення наші. А тут буде ця погана порода. Раз, пішли сюди. Давайте, підбирайте покращення, мені потрібні. Одразу, о, тут залізо повно. Ну підіймай, та ну, підіймай це, вугілля потім. Вугілля в останню чергу. Тут якісь ще ресурси. Тут є ресурси, якось можна... О, ми покращення знайшли.
Ракетна турелька стріляє вибуховими ракетами, ефективна проти далеких цілей. 16 клітинок вона стріляє, ракетна турелька, а це дає дрончика, який зараз викопує 3 клітинки породи, тут, на жаль, цього не пишуть, але він мені вже траплявся. Кожні 120 секунд він може щось підкопати трішечки. Насправді, мабуть, ракетна турель, ну якщо пишуть далекобійність у блоках, то це на стінах. Бо є турельки, які встановлюються на нашій платформі, а розподільник – це діє вночі, тимчасово підвищує швидкість пострілів однієї турелі на 300. То я ручками. Оце активні вміння, які я не зміг покращити зараз у головному меню, там де енергетика була, що нам додає ще одне вміння. Оце одна з цих вмінь. Але, мабуть, ні, мабуть, ракетна турель нам потрібна. Мабуть, нам потрібна ракетна турель. Пускова борова теж непогана, вона доволі часто може стати в нагоді, особливо якщо пробурити бджілок, то це... Але краще нехай буде ракета. Стривайно нам сюди і... А де ж тут нам... Ми не можемо тут ніде копатися. Диви, ото нам пощастило з генерацією. Ну то пішли сюди, гаразд. Та і сюди. Так, і нам потрібно... Нам потрібно, до речі... Вже день скінчається, то нам потрібні гарматки. Давайте сюди. У нас є дві безкоштовні. Турель Ган з великим запасом здоров'я. Мабуть, вона нам і потрібна, бо безкоштовна. Давайте так, а сюди ще одну таку саму. Нехай будуть потужні гармати у нас, бо насправді тут доволі дивно все відбувається. Коли ми будемо просуватися нижче, то буде доволі неінтуїтивна штукенція. Зараз нам вистачає ще на гранатна турель, чи... А, ракетна турель. Так, нехай буде ось тут ракетна турель. Ми витратили все, що могли. Хлопці коперсаються. Ось це негайно. І потім це негайно. І взагалі-то пішли всі геть, бо зараз черв'яки прийдуть. Зараз прийдуть черв'яки, буде лихо. Он, бачили, яка тварюка? А зверху до нас жучки йдуть. Ну, нібито... Ну, так, звичайно, у перший день все дуже легко. Але далі буде набагато складніше. Так, у нас є руда, ми можемо дозволити собі, ну, мабуть, військового. Це, а, то я позначив негайно копати, бо це бджілки. Давайте сюди, і сюди, і сюди. Ой, сюди негайно. Бджілки, бджілки, бджілки. Так, там переробилася руда. О, покращення, це взагалі негайно. І, до речі, ось залізо. Давайте спробуємо сюди пройтись. Там переробилося. Так, не дарма сюди пішли. Нам потрібні, стривайно, ще кур'єри. А, ми ще не вигод... А, ні, це ми виготовляємо руду, а нам потрібні ще кур'єри. Зараз буде всіх по два, а може бути 7 усього. Тобто ще одного ми зможемо собі дозволити. Так, день скінчається. Я б такий, щоб ще встановив гармату. Не дивлячись на те, що ми встановлюємо ці гармати нібито на стінах, коли ми посунемося донизу, вони не залишаться тут, а посунуться разом з нами. А зверху з'являться ще вільні слоти для нових турелек. Чомусь так. Хоча було б навпаки потрібно, що ми просунулися і біля себе ще турельки будуємо, а ці залишаються там, де були. Це не дуже зрозуміло. Ну, зараз нам вже час тікати. І я б такий, що... Чи зачекати ще один день? А зараз краще підсилити хлопців. Вони можуть підняти здоров'я, швидкість, буріння або стрілянину. І, мабуть, стрілянину, бо бджілки – це лихо. Бджілки – це лихо, а і взагалі-то зараз у нас і вночі хлопці нібито мають стріляти по мобах. То давайте піднімемо ось це. Поки що не будемо більше нічого витрачати. А ви, хлопці, давайте втікайте. Бо зараз буде лихо. Ми не підібрали покращення. А кого у нас не вистачає? У нас не вистачає ще одного шахтаря. То дивимось на бджілок чи на цих. Ну, це теж бджілки, вони, мабуть, родичі. Ну, нібито все добре. Ракетниці непогано працюють, диви. Можливо, є сенс ще одну ракетницю побудувати. Давайте, мабуть, так і зробимо. Так, ну, кур'єрчики, ну, не те ви підіймаєте, нам потрібні покращення. До речі, ще й сюди нам потрібно зайти. Так, це теж, мабуть, цінні ресурси. От і бджілки, ось і бджілки. Ну, зараз спрацював наш охоронець. Нібито все добре, давайте сюди. Покращення ви мені... Ага, нарешті. Лазерна турель ослаблення. Стріляє ворогів лазером, ослаблюючи їх. Вони отримують підвійні
не ураження, не спричиняє ушкодження на 11 блоків. От це не потріб, стріляє вибуховими мінами, але вони чомусь, ну, це на стіну ставиться, і вони біля неї кружляють, і, ну, якщо моб не притилиться до стіни, то і нічого не працює. Лазерна турель. Нам вона зараз не потрібна. Ну, гаразд, ми її беремо, але зараз вона нам не потрібна. Нам вона потрібна, мабуть, на другому поверсі буде. Так, там переробили, молодці. Давайте ще сюди. Ось сюди негайно. Хоча, я не знаю, де там бджілки, де не бджілки. О, бджілки, бджілки. Це теж бджілки. Давайте ще сюди подивимось, що там. Переробили. О, та де ж ви беретесь? Знищити, знищити, знищити їх. І пішли негайно додому. Такс, що ми тут маємо? О, вже товсті приїхали. Давайте, мабуть, тут теж турельку цю гранатну. Стріляй. О, непогано. Так, можна було б тут ослаблюючу турель встановити, але мені здається, що не тут вона потрібна. Ну, ми зараз відбилися, звичайно ж. Тож, ми можемо підвищити хлопцям швидкість і підібрати оце пріоритет носіям. О, ну він і так учепив, то добре. Ось це негайно, бо це теж бджілки. Це вулик їхній, вони тут народжуються. Ну і давайте сюди. Так, покращення. Мортира. Детектор блоків прибирає туман війни раз на 70 секунд. Але на якийсь радіус. Ну давайте спробуємо, я таку не пробував. У мене траплявся радар, який підсвічує нам крізь породу, крізь туман війни, тобто на чорному утлі, ось тут, з'являються ресурси, які, ну, можна побачити, де що лежить. Зручно, зручно. Воно одразу зникає, але якщо на паузі просканувати, і можна побачити, назначити, де копати. На жаль, багато назначити копати не можна. І якщо ти призначив, там, наприклад, лінію копати, але тут тверда порода, то воно все збрасується. То давайте спробуємо детектор блоків подивитися. Мортира теж добре, теж на 16 стріляє. Ну, проте ракетниця набагато краща, мені здається, ніж ця мортира. Чи мені здається? Гаразд, беремо це. А поки вони там копають, давайте його побудуємо одразу. І одразу... Ось як воно працює. Ну то давайте ось сюди. Так, зрозумів. Це забрати. То нам потрібно ось сюди. Це негайно і це. Так, радар, здається, більш зручний, бо він все показує, взагалі все. А цей тільки ось 9 чи скільки? 16 блоків. А, ось бачите, все скинулося. Лишенько. Це негайно, бо тут бджілки. І ось бджілки, де звідки ж вони беруться? Знищити їх. І ось бджілки! Так, там переробилося. Вже 11. А ось це що? Це каміння чи щось цікаве? Стривайно. Я не бачу, куди мені далі копатися. Ну, давайте спробуємо сюди. Ех, покращення б. Покращення було б непогано нам зараз. Ось сюди. Ми можемо ще подивитися сюди. Не можемо. А, ось так можемо. Раз, тоді сюди. О, непогано. Ось щось ці щити визначають, я не розумію. То нам потрібно ось так йти. Ну, це теж діло, але з радаром зручніше. На жаль, ми не встигнемо зараз отримати цю штукенцію. Чи витримаємо, чи краще добудувати щось сюди. Лазерна турель послаблення. Ну, давайте. Гаразд. Хоч подивимось, як воно працює. А, хлопці, тікаємо. Негайно, бо зараз, як прийдуть черв'яки, буде лихо. Так, тут вже почали стріляти, ракети, послаблення працює. Звичайно ж, йому краще працювати по товстих мобах, а воно по найближчому працює. Ну, нібито відбиваємося. Відбиваємося. Нібито відбиваємося. Текс, стривайно. Давайте, а сюди нікуди не можна. Ну, давайте ось так. Угу, зрозумів, ось ще руда. Хлопці, ви прибрали мені покращення. Так, мабуть, призначати пріоритети було б непоганою ідеєю. Треба було брати. О, покращення, покращення. А його не показали нам, чи я не побачив. Бджілка, бджілка. Давайте, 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 хлопці. Вбили, ми нікого не втратили. Але це, насправді, дива, що ми нікого не втратили. Ну, давайте сюди. Він все, що завгодно носить, окрім того, що потрібно. Стривайно, давайте ще. Ну, сюди. Так, це... Ні, це не потрібно. Ось сюди потрібно. У нас тільки два вугілля. А де ще вугілля-то? Ось це? Так, день скінчається, я бачу. Ось бджілки народжують.
Гаразд, зараз ми вже втечемо. Покращення отримали. Ось і радар, про який я казав. Лазерна турель стріляє лазерами ворогів, має величезну дальнобійність. Так, це теж непогано. Якщо менше ХП за половину, то потрійного ураження завдає. От це діло. Проте таких товстих монстрів, мабуть, і нема. Нам зараз її нема куди встановити. Ось у чому біда. Побудувати радар, бо він зручніший. Так, бджілки, вони вбили. Так, стривайно, нам взагалі-то треба тікати вже. Пішли негайно. Вони встигли вбити. О, від черв'яка ледве втікли. Стривайно. Нам потрібно ще охоронця, а взагалі-то і шахтаря ми втратили. Забрати руду, будуватися нема де. Хіба що побудувати тут радара. А це потрібно буде, мабуть, і прибрати. Ну гаразд, поки що давайте розберемося з хлопцями. Так, стріляють вже по нас. Вже по нас стріляють. Ми вже не встигаємо. А, боляче. По ядру. Саме по ядру. Давайте ось послабшені, по них стріляйте. Так, послабшення працює. Стривайно. Радар. Це на двічку. І нічого. Нічого ж нема. Нічого ж нема. І що, який радар? Хоча два вугілля знайшли. Давайте це спробуємо зрити. І давайте подивимось, що тут взагалі. Та нібито нічого. А ось це теж вугілля. Анумо. Так, це вугілля. Це вугілля. А це не вугілля, мабуть. Ми, до речі, багато собі набрали всього, бо ми ще не проборилися донизу. Нам потрібно ще, мабуть, кур'єра зараз, бо нам вже час тікати. А взагалі-то я б такий, що побудував собі ще казарму. Так, і у казармі... А, ще не побудував, чи що? Невідомо. Оп, бджілку знищили, молодці. І ось ритися нам більше нема куди? Я не розумію. Ну ні, нам більше нема куди ритися, ми все забрали. Бо ось, скануємо, нічого нема. А то чому не можна нікого побудувати? Тут можна, а тут не можна. А чому? Ну, бо тут не можна. А, можна. Ще шахтаря. Знищуйте ось це негайно. О, турель захисного щита та гранатомет. Турель генерує промінь, що блокує ворогів, аж поки вони його не знищать. Щоранку енергія променю відновлюється. Це діло. А гранатомет? Ефективний проти групових нападів, стріляє вибуховими гранатами, які розділюються на 4 менші гранати. Малий радіус дії на 9 блоків. Та ні, краще щита цього захисного. Давайте це вже знищити, щоб воно нам не заважало. Поки ще кур'єри не прибралися. Чомусь дві казарми, а будується все через одну. Ну нехай. Давайте третього солдата. А чому вони вночі не стріляють? Чи я не бачив щось? Пропустив, прогавив. Давайте підбирайте ж останню. А, ні, останню. Саме вугілля все і залишили. Гаразд, доведеться ще й сьогодні залишатися тут. Давайте, давайте. Бо нам і побудуватися нема де. Хоча... А, все побудовано. Нам потрібно поверх вже добудовувати. Ні, ця турелька, захисний щит, то на стінах будується. Ну, нібито непогано поки що. Але мені здається, все ж таки вони долетять до нас. Ох, долетять. Ох, долетять, боляче. Боляче. Їх небагато, але боляче. Давайте знищуйте покидьків. Та знищуйте їх. А куди поділися всі наші шахтарі? Всі? Ви знущаєтесь чи що? І чому я не можу призначити, ну, ще одного? Дві казарми, а інша б будувала наступного. Раз, треба їх покращити. По ХП хоча б. Та хоча і по ХП, і по видобуванню. Все, забрали. Але ж ми не зможемо зараз ритися. Ми зараз все принесли, і ось тепер ми можемо ритися. Але це наступає ніч, приходять бджіли. Ну, чи я сам наступаю ніч. До речі, ще одного військового. Там стріляють вже. І ще одного шахтаря. Ми б мали вже давно піти, а вони вугілля не прибирали. Ось як так? Стривайно, нам потрібно ще одного шахтаря. А, і вже стріляють, падлюки, по ядру, саме по ядрушку моєму. Знищуйте їх негайно. То що ж ви робите, хлопці? Нібито все. Поїхали, бачите, гармати з нами поїхали. Стривайно, далі. Нам потрібно захисного щита. І, мабуть, десь тут захисного щита. О, ось так він працює. І залишається тільки 3 заліза. Стривайно, ну гаразд, 4 заліза. Скануємо. Ось ми бачимо, що у нас де. Поїхали одразу. Аж сюди, сюди, сюди. Сюди не можна. І сюди не можна. Гаразд. І сюди не можна. Гаразд, копайте так. Копайте так. А перший, давайте сюди. Нічого. Ткнув туди, де нічого нема. Оця споруда нам не потрібна насправді. Руйнуємо її. Зі сканером набагато зручніше. А воно зруйнувати коштує? А, ні, плюс 2 я отримаю, а 1 це коштує. Знищення коштує 1 заліза. Проте 100%
повертається. Стриває. Ну, нам потрібні ще, мабуть, військові. Ось це негайно знищити. Нам потрібно... Що ми можемо ще побудувати? Та нічого, нам потрібно будувати гармати, бо нас знищать сюди ракетницю. І вже буде легше. Давайте, хлопці, давайте. Так, стривай, ну. Ось це негайно. А потім туди. Сюди. Чи куди? Поки що це не чіпайте. Зараз відкотиться радар та подивимось. Так, ось сюди. Це вогнеметний блок. Він стріляє ось туди. Стривай, ну. Радарчик. Угу. А тепер може сюди копати. А що ж таке? Сюди все ж таки не можу. Може, ось сюди нам негайно потрібно, і сюди теж негайно потрібно. Та й, мабуть, ось так підемо сюди, і сюди ж теж потрібно. О, тут рити не перерити, тут рити не перерити, гаразд. Давайте, давайте, хлопчики. О, покращення, покращення стигли. Рушнична турелька, вона стріляє вибуховими снарядами. А цей стріляє у підземних монстрів, але щось я не побачив, я його нібито... Чи я його вивчив та не побудував? Таке теж можливо. Було б непогано по бджілках стріляти, бо це, мабуть, по бджілках. Чи я його навіть не брав? Я не пам'ятаю, що це таке. Ну, тобто, воно нібито описано. Чи взяти цю рушничну турель? А куди вона будується? Давайте спробуємо, гаразд, цікаво ж. Стривайно. Вона сюди будується чи куди? Так, вона сюди будується. То давайте побудуємо. Це їх повинно втримати. Стривайно, треба ж хлопців відкликати. Зараз вже черв'яки полізуть. Дивимось, як воно що. Якось ракети працюють, невідомо. А, вони ось гризуть. Гризуть падлюки. Ну так, це дробаш. О, все, пролетіли. Пролетіли. І зараз ж всі разом накинуться на нашого ядра. А, буде боляче. Буде дуже боляче. У нас нема ніяких гармат. Це невдалий захід, мені здається. Та... 20% ядра втратили. Давайте, покажіть мені дещо. Нам потрібно, сюди ми не можемо? Звичайно ж. Тоді ось так. А тут ми теж не можемо, теж не можемо. Незручненько. Давайте так. Сюди нікуди не можна. Нікуди не можна. Бо, здається, якась є кількість блоків, які можна позначати. Давайте ще одного шахтаря. Давайте ще одного шахтаря. О, вогнеметний, бачите, працює. Це він вугілля видобув, до речі. А то він з часом і далі видобуде. О, і ще залізо видобуде. О, каталізатор кулеметних турелей. Покращує атаку всіх кулеметних. Турелі, а в нас нема тут кулеметних турелей. У нас є кулеметна вежа. Періодично стріляє кулями вночі. Або лазерна турель сповільнення ворогів на 13 блоків. І це доволі непогана штукенція насправді. Її я теж бачив. Кулеметна турелька це встановлюється на платформу, я майже впевнений. Ну і час від часу стріляє сама по собі. Ну, тобто, по ворогах. І а це каталізатор для кулеметної вежі, чи воно буде на ній працювати, чи не буде. Давайте лазер сповільнення. Він мені більш знайомий. Становимо його ось тут. А хоча... Та ні, гаразд, встановлюємо тут. Так, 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 так. Стривайно, це що у нас? Це забрати. Ось це що? Не знаю, але краще його видобути. Сюди і сюди. А ось це негайно. Ось і залізо зробили. Це видобуваємо, щоб сюди кур'єр не побіг. Бо його підсмажить. Кур'єр, не йди. Підсмажило. Та все вже не потрібно. А, ні, потрібно. Потрібно, потрібно. Давайте, а чому сюди не можна? А тут щось зачинилося. Гаразд, давайте це не чіпаємо. Ось сюди. Ось таким чином. Взагалі, покажіть мені, що тут до чого. Ось сюди можемо пройти. Ну і пішли ось так. І ось так сюди. Ну потім зможемо. Так, так, бджілка, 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 знищили. Ми кур'єра одного втратили, його таки підсмажило. То давайте ще кур'єра. І ми зможемо ще побудувати собі... А що тут у нас вже є? Ага, давайте ракетну турель. Бо ця мені щось не подобається, воно дуже близько стріляє, незручно. Треба її взагалі тут, мабуть, знищити. І потім, у нас зараз не вистачить на нову. Так, хлопці, повертайтеся, а це потім видобудете. Це забираємо, що там хлопці? Так, сповільнює непогано, сповільнює непогано. Чи сповільнює воно стріляння? Все одно доходять донизу, все одно доходять донизу. І стріляють по ядру, і стріляють по ядру падлюки. Ну, ми прорвалися, але не без втрат. Тож, тут, мабуть, можна не чіпати. Дайте мені сканування. А не можна не чіпати, бо нам сюди йти негайно. А це взагалі негайно-негайно викопувати. До речі, це так... А чому не можна? Ну, гаразд. Не можна, то не можна. Ось тут з'являється чомусь порода. Треба слідкувати за цим. Так, а цього... ні, цього вогнемета треба знищувати, бо він нам заважає йти. А ось це, мабуть, вугілля. Так, переробили, молодці. О-о-о-о.
Бач, вона проповзла за ними, бо ось ця тварюка їх народжує. І ну і це теж знищити. А ти що чекаєш? А, о, лишенько. Те забрати. А це що, руда чи не руда? А на що я тут копаю? Хто мені підкаже? Ось тут треба копати. Зараз звідси бджіли полізуть. А, ці знов застрягли. Ти що ж ти будеш робити? Звідки тут береться ось ця порода? Невідомо. Це знищуйте. Ракетна турель. Це на платформі у нас ставиться, і вона вночі стріляє. Каталізатор енергії підвищує енергетичні турелі. Невідомо які. А ось це діє в день. Надсилає дронів для збирання видобутих ресурсів. Одного. Кожні 55 хвилин одного дрона-кур'єра. Та мабуть краще ракети. Бо я не знаю, на що саме це працює. Давайте ракети. Стривайно. І одразу та ось сюди встановлюємо ракети. У нас не вистачає червоних ресурсів. Побудували собі захист. І сюди ж більше нема що. Так, все зайнято. А де ж ці червоні брати ресурсики? Це забираємо. Нібито ж і червоні тут видобуваються, але з чого? Невідомо. Сюди теж копатися. Так, бджіли. Ну гаразд, цих не чіпаємо, стривайно, дайте мені. А можливо і чіпаємо. Гаразд, чіпаємо і цих, бо нам потрібно йти і сюди. Сюди, і ну, сюди далі потім. І сюди потрібно, вже не призначається. Так, а чому тільки дві? Підсилювач турелей та швидкострільна турелька. Насправді, ну так воно на 12 середньої дальності. А підсилювач... Діє вночі, швидкість постріла турелі тимчасово підвищується на 100%. Кожні 20 секунд. Ну давайте спробуємо. Її ж потрібно десь тут будувати. Так, ось вона. І все одно червоних нам не вистачає. Давайте ще. А, все, у нас повний фул хаус. Минулого разу мені заліза не вистачало, а з червоними цими ресурсиками було все добре. Ну гаразд. Ось бджілка пішла. А, ми її тут зачинили. Я так само на це і розраховував, насправді. Ось це негайно. Так, стривайно. Ось цих ще потрібно вбити, але це буде потім. Зараз час тікати. Так, ну і дивимось, що там наші хлопці. Ось цю потрібно було зламати. Забув. Ось цю потрібно зламати і щось більш потужне встановити. О, буде лихо, буде лихо. То якось ми довго копаємося, тут ресурсів набагато більше, ніж першого разу було. І черв'яки ці. А, вони... Не чіпайте моє ядро. Не чіпайте його, будь ласочка. Ну, ці не долетять. Давайте, день почався. Що ми маємо? Набагато більше ресурсів, ніж було минулого разу. Нам потрібно... А тут постійно завалюється. Тож пішли, мабуть, ось так, та і ось так. І тут більше не призначається. А тут ще бджілка, так? А тут що? Що це таке? Бджілка! Знищити. Та насправді давайте і це знищимо. Тут, мабуть, теж... Та, ще яка! Це жирна бджілка. А ось і червоний ресурс, до речі, це знищити. Давайте, два червоних. О, бджілка. Ах, боляче. Так, у нас є вже два ресурси. То ми можемо побудувати ракетну гармату сюди. А сюди, наприклад, встановити ось цей сповільнюючий, чи навпаки, підсилюючий прилад. Далі нам потрібно зламати ось це, знищити, а замість нього побудувати, навіть не знаю що. Можливо ще один, ну такий бар'єр, а мабуть і ні. Давайте ще одну ракету краще. Ракет багато не буває. Так, а що, все? Стривайте, хлопці. Як це все? Не все. Вон тут щось невідоме нас чекає. Сюди, сюди. А, стривайно. І ось сюди не можна. Гаразд, ось так доведеться. Як незручно. Пішли копати. І ще тут були. Так, день закінчується, а ми ще... А, ось вона, підсилення турелей. Це активна, ну тобто я сам маю. Оп-оп-оп, стривай, забув. Забув хлопців відіслати. Зараз черв'яки. От, з'їли. Одного шахтаря в нас з'їли. Виробляємо одразу. І одразу... Покращення. Ага, ось так. Ну гаразд, давайте на ці турелі. Ну, пройшли, але давайте ці турелі. Так, це покращення непогано працює, але могло б бути і краще. Ну, цього разу ми майже без ушкоджень ядра. А то, можливо, і взагалі без ушкоджень. Гаразд, куди нам далі?
А нам далі ось сюди. Та, мабуть, сюди. І сюди не можна. Що ж таке? Так, що ще потрібно зробити? Я забуваю. Ми можемо покращувати ці турельки. А це також коштує червоних ресурсів. Дуже їх брати. Тоді покращити, мабуть, має сенс ось цю споруду. Щита. Гаразд. Бо заліза у нас повно. Минулого разу, ну, першої спроби, заліза не було взагалі. Взагалі не було заліза. Ну, і тут було ресурсів ось так. А тут, дивись, ще, ну, набагато більше. А вон червоні ресурси знайшли. Чи ось з цих випадають червоні ресурси. О, це вугілля, здається, якщо не помиляюся. О, це негайно знищити. Так, це молодці. Нам далі сюди. Ну, давайте спробуємо і цю штукенцію знищити. О, мортира. Все ж таки. Чи запуск дронів. 25 секунд. А це теж ручного керування. А мортира на стіну ставиться. Ну, на стіну ми можемо і ракети встановлювати. Давайте спробуємо цих дронів, я їх ще не бачив. Стривайно, вони ось тут будуються, так? А, ми ще ракету... Ні, я краще зачекаю на ракетницю. А, ні, ракетницю ми встановили. Ми встановили ракетницю. Тоді давайте і дронів. А ми можемо ще одну? Тривалість збільшують на 20%. Та ні, краще спробувати щось новеньке. Так, це теж активне вміння. Стривайно. Ось як сюди потрапити? Ну, припустимо, зараз ми сюди йдемо. І ось сюди йдемо. І ось сюди. А тут же не можна. Гаразд. Вугілля ми все зібрали, тобто ми можемо вже йти. Стривайно, хлопці, пішли геть. То що ми маємо? Стривайно, це пришвидшення, це дрони. Пришвидшуємо і дрони. А, дрони самі ось прилетіли. Ну, непогано, непогано. Я очікував набагато гіршого. Давайте ще дронів. Ось малі. Малі нам завдають набагато більше шкоди, ніж хто завгодно інший. Давайте. Ну, хоча б дронами керувати не потрібно, вони самі. Троє їх, не один. Давайте. Вбивайте їх негайно. Є. Ми майже все зібрали. Залишилось зовсім небагато. Гаразд. І сюди не можна, і туди не можна. Ну, гаразд, чекаємо. А, ось тут ще щось було. І ось тут ще щось було. Опа. Ось це негайно. Давайте сюди теж зайдемо. О, бджілка. Але це ресурси. Оп, ми втрачаємо хлопців. Нам потрібен ще один боєць. Такс. Кулемета, мортиру або каталізатор енергії. Який з них енергетичний? Ось це невідомо. Кулемет це теж активний. За 18 секунд перезаряджається, але в нас же ж обидва слоти зайняті. Мортиру нам пропонують. Я б навіть сказав, тулять. Ну, давайте спробуємо каталізатора. Гаразд, вмовили. Давайте його сюди. Дві червоні коштує. Нічого собі. Ну, мастривайно. А як подивитися, а ніяк не подивитися. Опису нема. Тобто побудував і все, подивитися більше не можу. Ну, давайте побудуємо. Спробуємо. Не знаю, як воно буде працювати. Стривайно. Сюди. Угу. Ну, поки що так. Та, мабуть, це не потрібно. Ми зверху зайдемо. Ось сюди. О, ось і залізо. Так, хлопці, вибачайте, забув. Забув вас відпустити. Ать, встигли. Гаразд, тоді. Апаємо одразу ці турелі і випускаємо дронів. Ну, нібито краще стало. Апаємо турельки та відпускаємо дронів. Лишенько. Апаємо турельки негайно та відпускаємо дронів. Дрони непогані, дрони мені подобаються. Сьогодні без ошкоджень. Ну, без ошкоджень ядра. Давайте дронів випустимо, хоча це останній. Так, останній. Залишилось зовсім трішечки залишилось. Нам потрібно ось так пройти. І все, і можемо їхати. Давайте добудуємо ще поверха, коли вже є ресурси. Так, а на покращення нам потрібно, ми можемо. А, чому ні? А, я ще не придбав це покращення. Ну гаразд, давайте цю турельку апнемо. Ось цю, і ось цю апнемо. Поки що досить. Все, забирайте ресурсики та підемо вже. Давайте останній ресурсик. Ну, ми за сьогодні встигаємо. Прибрати. Так. Все. Поїхали. Додому та донизу. А, ні, чому ж кинув? Йолопи. Тут... Ну, гаразд. Стривайно, покращити турельки та дронів випускаємо. О, боляче. Турельки, дронів, влучаються ж таки в ядро, диви. Турельки, ну нібито відбилися. Давайте добивайте вже останнього. Треба ще одну ракетницю встановити, ось що потрібно. Поїхали, черв'яка перемололи. Це добре. Залізо втратили, на жаль.
І ми дорилися до дна. Так, ми вже можемо активувати ось цю нашу споруду, але ми можемо ще повидобувати ресурси. Проте, якщо нас зараз знищать, то ми ресурси втратимо. А якщо зараз втечемо, заберемо ось 16 цих пакменів. Чи що воно таке? Гаразд, спочатку скануємо, копаємо сюди, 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 сюди. Там, мабуть, навіть ось так. Ну гаразд, поки що так. Поки що так. Чому пересунути не можна? Треба було б ще ракетницю з цього боку побудувати. Взагалі-то така ракетниця, скільки вона коштує? Теж два. Два червоних. Гаразд, поки що не витрачаємо їх. Стривайно, а куди нам далі ми хотіли? Сюди не можна. Ну тоді сюди. Та і ось це негайно. Бо там бджілки. Або камінець. І сюди пішли. А, знищили бійця. Ну проте зараз заліза в нас вистачає. Ось це негайно. Це. Тут зачиняється постійно. Ось ці блоки з'являються самі по собі. Дрони на сії. Обійдемось. Хоча нам не вистачає кур'єрів. Кулеметних турелей у нас і нема жодної. То залишається оглушувач, діє вночі, сповільняє групу ворогів. А він же ж так само працює, це активне вміння. А активне вміння нам вже нема куди встановлювати. Ну, давайте спробуємо цих дронів-носіїв. Вмовили. Один коштує червоний. Нехай. А, це ось воно де. Це теж вміння. Ось це негайно. І це негайно. Сюди теж копаємося. Взагалі-то покажіть, що у нас тут є. Ще сюди копаємося. Сюди копаємося. І сюди копаємося. Так, а ми тут зачинилися. Бджілки, бджілки, бджілки. Ну, так, їх ще й турельки знищують. Оу-воу-воу. Встривай, ну, хлопці, час тікати. Час тікати. Бо тут вже почалася бійка. А, і ми ж не побудувалися. О, чи ж лишенько. Гаразд. Давайте це покращуємо, випускаємо дронів. А тут 4 і 1. Як же ж так, незручно. І тут 3, тут 2. Нас чомусь схиляється все на цю сторону. Ну, гаразд. Тоді ще гармату, чи цю ракетницю. Ракетницю, сюди захист. І сюди теж ракетницю. Все витратили вчент. Але ж вона не буде працювати. Ну гаразд. Посилюємо турельки. Випускаємо дронів. Прорвалися. Підсилюємо турельки. Випускаємо дронів. А, по ядру, боляче. Турельки, негайно. Негайно турельки. Фу, відбилися. Давайте все одно дронів. Нехай там допоможуть. Далі дивимось, що у нас де. Так, нам потрібно сюди. І далі донизу. Тут сюди. Ось це треба зрити. З'являються звідкись порода ця. А хоча це можна не чіпати. Ось так краще зробити. І сюди не можна. Ну гаразд, тоді сюди. І сюди не можна. І сюди не можна. Це теж не можна. Та що ж ви за люди? Що ж вам нічого не можна? Вогнемета треба знищити, бо вони нам не дадуть підібрати покращення. Давайте, хлопці. Це негайно. Так, ось це теж негайно. І ось це негайно теж. Все негайно. Нам все потрібно робити негайно. І ось це негайно. Стривайно, а ось і для дронів. А, чи вони підбирають самі по собі? У нас більше нема, що було підбирати. Так, а ось і турельки швидкострільні. Ну гаразд, бо мінування це взагалі якийсь непотріб. Давайте, де там, турельку з цього боку встановимо. Ага, ось це все кулеметні турелі. Тобто навіть турель-ган це теж кулеметна турелька. Чи все на ракети кинути? А ось це енергетичні турелі. Так, ми покращуємо тільки ці турелі. Гаразд, тоді давайте послаблення. Послаблення. І ще одну ракетницю. Що робити? А тут ми нічого вже не зможемо побудувати. Так, гаразд. Скануємо. Ресурсів повно. Ось це негайно. І підемо сюди. До речі, можна і сюди. Ну, це потім. Це взагалі-то негайно все. Бо покращення нам потрібно. І сюди вже нема куди. Гаразд. Стривайно. Ми ж можемо ще... А, не можемо. Ми все провчили. Потрібно ще одну лабораторію будувати. То... А, ми все витратили, до речі. Нам зараз нема з чого будувати. Гаразд. О, це негайно. Та взагалі-то, мабуть, нам потрібно і це знищити. А, ось так нам потрібно йти. Ось так. Чомусь тут не можна. А, тому що тут зачинили. Ось так. Там оп, стривай, вибачайте. Що ж я забуваю вас постійно прибрати. Ну, ніби то все добре. О, тут же бійка йде. Давайте покращуємо це. І випускаємо дронів. Непогано. Давайте ці все ж таки покращувати. А тепер ці. Ну, нібито більш-менш. Давайте тепер ці. Випускаємо кракенів.
Ну, розгреблися сьогодні прям на диво. На диво. Так, а нумо, турельки. А, вони вже покращені у мене. Ось ці. Я, ось цю. Давайте покращимо. І поки що зупинимося. Подивимося, що у нас тут є. Нам потрібно це. Це не можна. Ось це негайно. Далі донизу йти. А тут, мабуть, сюди йти. Гаразд. Ось це. А, тут не можна. Стривайно. Ви так не знайшли покращення, йолопи, і це не можна. Давайте вбивайте бджілок. Бджілок вбили, а тут ми не можемо копати. Гаразд, собі тоді. Що, хто? Тривайно, де? А, ось бджілка. Вбили бджілку, і нібито нікого не втратили. На диво. Та ось це ви знищите чи ні? Ні, все, стривай, не потрібно. О, воно це з'являється. Давайте так тоді. О, воно з'являється. Ось це негайно. Вже запізно народилася бджілка. Все, не потрібно. Так, тут хлопці видобули, давайте сюди. Такс. А як же ж тут бути? А як мені це... Ось так. Ну, ви вигадали. Так, день скінчається. Ну, ми можемо підсилити ще ось ці турельки. Давайте цю і цю. Чи це не ті турельки? Ну, гаразд, це вже почав їх покращувати, та нехай. Стривайно, хлопці, вам час йти. Давайте пришвидшуємо ці турельки. О, пройшли як до себе. Треба ж було ці підсилювати, а я... А, ліві. Праві, підсилюємо. О, то буде боляче, мені здається, сьогодні нам. Так, підсилюємо це. Ну, нібито більш-менш. Дрончики, ну все, впоралися. Гаразд, що у нас ще? Знов зачинилося. Так, сюди. І давайте, дрончики, допомагайте збирати. О, бджіли. Боляче, ось це негайно. І ось це негайно. Бджіли. Знищили нам шахтаря. Стривайно, шахтар. А, все. Тут більше не потрібно. Воно вже вилупилося. Я не пам'ятаю, куди нам далі. Здається, сюди. Так, ми знайшли бар і кулемет. От і маємо. Кулемета нам вже нема куди встановлювати, а бар я не бачив. Періодично підсилює 2 довільних працівників. Кожна така споруда працює окремо. А як підсилює? До речі, нас вбили військового. Кулемет нам нема куди встановити. Це теж ось тут справа, знизу, активні іконки. Нас дрони влаштовують і підсилення турелі теж нам допомагає. То тоді бар? І що бар? Покажіть. 5, ну 0. 0 червоних, то можемо будувати бара. А це я ж таки не побудував. Енергетичні турелі. Але ж енергетичні турелі це і щити також. Гаразд, будуємо бара. Там подивимось, що нам це дасть. Дивимось, що у нас де. Ну так, тут нам ось сюди не можна. Не можна чи не можна? Ну, бо не можна буває різне. О, вогнемета спалили нам 2. А хоча? Ні, стривайно. Це не копаємо поки що. Виготовляємо ще шахтарів. 2 спалили. А, ні. Давайте краще було б зараз і кур'єри кур'єр зупинився. Так, ось літачки нехай забирають. Ось і добре. Взагалі-то потрібно все одно сюди копатися. Вже час. О, підсилює. Це ось воно підсилює. Ось так бар працює. Гаразд, зрозумів. Нам потрібно ще одного військового і відкликати хлопців. Так, всі забирайтеся. А ми підсилюємо ось це. І дронів. Стривайно. А я ж можу побудувати ще одну ракетницю. Ось таку. Бо нам потрібно захищатися. Прорвалися. Перший кордон пройдено. Давайте далі. Ось це підсилюємо негайно. Зараз вони ще один кордон зруйнують. А ракети самонаводящиеся чи ні? А, зараз буде боляче. А може і не буде? Дрончики, рятуйте. Так, стривайно побачити, що нам копати, де. Нам потрібно сюди йти. Сюди. Та, навзагалі-то і сюди. Ну то потім. Так, знищили це? Ні. Ось це тепер знищуйте. Зверху так, щоб вас не попекло. Так, це забрали. Ну і далі йдіть копайте, що. Ні, тут теж потрібно розібратися. І ось тут. А чому я не можу? А, я не можу її. О, можу. Ні, ось це ж добити. Так, що у нас тут? Ми можемо сюди? Ні, не можемо. І тут не можемо, бо знов зачиняється. Гаразд, а якщо ми ось так підемо? Ось
таким чином. І ось сюди, ну гаразд, там потім. Це взагалі-то, ну гаразд, поки що так. А от скинулося все. Все скинулося, що я намалював. Ну що ти будеш робити? Гаразд, давайте сюди. О, підсилений, підсилений. Молодець. Це вугілля. А я, до речі, можу і далі копати. Я вже на 150 метрах. Так, стривай, ну а що я можу ще побудувати? Нічого. Бо мені поверх коштуватиме 4 заліза. І в нас знов таки залишиться 4. І 0 червоних. Тобто я нічого не зможу зробити. На покращення. Так, потрібна друга лабораторія. Ну, гаразд. Все одно поверх будуємо, бо більше нема що робити. А хлопці... А ви все? То йдіть. Так, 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 стривайно. Покращити турельки. І запускати дронів. Ну, більш-менш. Давайте. Дрони пішли. Посилюємо. На ті посилюю постійно. Постійно підсилюю не ті. О, яка купа прорвалася. А, зараз буде боляче, зараз буде боляче. Та ні, відбилися, диви. У минулий раз, коли я спробував, то вже на такому рівні я помер. А, стривай, ну, ні, покажіть. Що до чого? Сюди я можу? Ну, сюди я можу. О, сюди нам потрібно негайно. Сюди не можна. Так, ось сюди можна. Ну, гаразд, тоді ось так. Там переробили. Хлопчики, я казав, сюди негайно. Гаразд. Давайте випускаємо дронів. Сюди теж копати. Переробляти. А, скільки справ, скільки справ. Ось це негайно. А це що таке? Ага, це камінець. О, підсилили. Лазерна турель. Стріляє лазером по ворогах. 20 клітин. Знов таки мортиру нам сують. Ось це непогано. Гана, 20 клітинок, це дуже добре. І у нас же ж покращення на енергетичні турельки, то беремо цю. Хоча зараз її будувати нема де. Можна замість цієї, це послаблює, так? Чи ось навіть замість, ось ця послабшує. А, і ось вона тут стоїть, така сама. Так, це ракетні турелі, а це у нас звичайні гармати. А, до речі, якщо я її зламаю, то повернув 8 та 2. Тобто повертається навіть з ціною покращення. То знищуємо, і це знищуємо. А сюди будуємо лазерні турелі, бо на енергетичні у нас покращення, а вони стріляють дуже далеко. І ще ми побудували, побудували підсилення, добре. Тоді що нам ще потрібно? Мабуть, ще ракети з цього боку, ось такі. Лабораторія, вже не лізе лабораторія, гаразд, зараз влізе. Покажіть мені, що тут до чого. Нам якось сюди б зайти, а тут постійно зачиняються двері, тобто не двері навіть, то сюди, і сюди, і сюди, і ось. Ось так, і ось так, і ось так, це негайно. А, вже запізно. Пішли геть. Вбили хлопця. Навіть двох ми вже втратили, шахтарів. Бач, як воно буває. Так, день скінчається, ну цьому вже не встигнемо. Так, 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 біжіть. І повертайтеся. Встигли? Здається, встигли. Всі на місцях, ракети пішли. Підсилюємо ці турельки. Випускаємо дронів. Підсилюємо турельки. О, лазери пішли працювати. Та випускаємо дронів. Ну, лазери могло бути і краще. Давайте так. І випускаємо дронів. О, яка купа полетіла. Зараз негайно підсилити. Ну, знов відбилися. Знов відбилися. Добре, покажіть мені, що у нас тут. Ну, так, сюди, потім сюди. Сюди не можна. Гаразд, ось це. А, це теж не можна чомусь. Сюди нагору не можна. Що ти будеш робити? І сюди не можна, нікуди не можна. Нікуди не можна, ось це негайно. І ось, ой, ось це негайно. А чому я це не можу зруйнувати? Як це так? Стривай. І далі копатися не можна. А тепер можу. А тепер можу. То давайте сюди, сюди. Так, підсилення непогано працює. Проте не дуже, не дуже зручно. Встигнуть сюди. А, і підсилення так недовго працює. Там не встигли, йолопи. Нас вбили військового. Що ми можемо ще побудувати? Та мабуть, нібито відбиваємося. Нібито відбиваємося. А, у нас не вистачає. І кур'єра одного ми втратили, і ще військового втратили. Військового ми вже виготовляємо. Так, стривайно, покажіть, куди нам далі. Сюди і сюди. І сюди. І далі невідомо куди. Оп, стривайно, ось це. Ну, як буде час. О, підсилили хлопців. Такс. Давайте, мабуть, кур'єрів трьох нам вистачить. Давайте ще одного військового.
Хоча нібито не бачив, щоб вони стріляли по мобах. То давайте встановимо ще тоді дослідницьку станцію. І ми зможемо провчити... Не зможемо, бо сюди теж червоні потрібні. А, у нас не вистачає заліза, насправді. Ну гаразд, хлопці, давайте... ми втратили всіх. Всіх шахтарів втратили. Майже. От лишенько. Давайте виробляйте. Випускаємо ботів. Та підсилюємо... А, ще не підсилюємо? Підсилюємо турельки. Будуємо ще шахтаря. Випускаємо дронів та покращуємо турельки. І там ще ми можемо виготовити собі шахтаря. Підсилюємо турельки та покращуємо. Тут покращуємо. Висилаємо дронів. Тикс. Ну непогано нібито. Хоча могло бути і краще. Ні, стріляють, стріляють. І хлопці стріляють теж. То є сенс зробити собі ще одного бійця, чи все ж таки шахтаря? Давайте шахтаря, запускаємо дронів евакуювати ресурси, бо тут лишенько. Як же ж незручно, давайте ось так, це не чіпаємо, треба зверху зайти. А взагалі-то покажіть мені ще, сюди не можемо, а сюди можемо, ось так тоді йдемо. І сюди не можемо, гаразд. Поки що так, нам багато чого копати. Де дрони? Чому ви сюди прийшли, йолоп? Ну нібито не втратились, тривайно. Сюди і сюди. Так, сюди. Негайно, тільки не з цього боку підходь. Молодець. Тривайно сюди. Ось це негайно. А, хоча ні. Ось так. Ось це негайно. І далі ось це негайно. Потім це. Дрончики забирайте ресурси. Чи, а де дрони? Чи це покращення? Це бар чи дрони? Я не зрозумів. То у нас нема дронів на доставку? Це бар. Тоді дрони не потрібні знищити. І ми зможемо покращити собі щось. До речі, ми можемо прибудувати ось ці гармати на лазери, бо лазери у нас підсилені. А це ж звичайні кулеметні турельки, тільки товсті. Давайте так і зробимо. Знищити це і знищити це, а сюди побудувати лазера. Лазера не вистачить на два лазера. Гаразд, поки що одного, а далі і другого. А, стривайно, хлопці, а що чекаємо? Покажіть, нам потрібно ось сюди, та далі, та і сюди далі. І сюди не можна, більше нікуди не можна. Гаразд, поки що так. А, ні, стривайно, дронів я знес, і вони зникли. А я щось тільки що призначав, і ніхто не йшов. Гаразд. Руйнуйте, стривайно, лазера. Так, день скінчається, давайте, хлопці, пішли. Ну, я ж казав, пішли, а що таке? А що відбувається? А, вони забудувалися тут. От, лишенько, ми зараз всіх втратимо. Ну, давайте спробуємо так. Стривай, тут же війна йде. Покращити турельки, випускаємо дронів, поїхали. А що там, хлопці? Та нібито поки що черв'яки пройшли повз, на диво. Так, покращуємо турельки, випускаємо дронів, кажу. Покращуємо турельки, випускаємо дронів. О, йдуть, падлюки, йдуть до нас. Хлопці, стріляйте, стріляють, молодці. Випускаємо дронів. Так, лазери непогано працюють. А що ця споруда? А не пишуть, що друга додає? Вона дорогуща, 8 заліза. А у нас 0. диво, що всі вижили. Заперли тут їх черв'яками. Гаразд. Нам сюди. Сюди не можна. І сюди можна. Це не чіпаємо. Ось це чіпаємо одразу. Так, сюди. І ось сюди. І ось сюди вже не можна. Ну і нібито все. Давайте, ще покращення мені потрібно. Ось це негайно. Стривайно ось так. Ось так. Зараз звідси бджола. Болюче, як кусає. Давайте, вбивайте її. О, покращення. Пістолет з отруйними кулями. Непогано. Генератор коливань. Вдень працює. У певному радіусі знищує міцність блоків. І гранатомета. Це на стіну, а це теж на стіну. Генератора мені не потрібно, бо у нього радіус і 80 секунд відкат. А, хоча він, мабуть, як той сканер працює. Тобто я позначу якусь частину породи, і там воно буде швидше копатися. Давайте спробуємо. Так, нам залишилось ось, і нібито все.
Хоча десь вугілля я ще й не знайшов. І ось це. Взагалі негайно. Далі будуємо нову споруду ось цю. Вона недорога. А, заліза не залишилась на покращення. Гаразд. Оп-оп-оп, компані-компані, нас знищили знов таки шахтаря. Але зараз нам, мабуть, потрібен краще кур'єр. Кур'єр. Бо ми вже майже все видобули. А, та вбивайте ж його. Ту ще двох шахтарів вбили. Три бійця. І де вони? Де вони всі? Чому стріляв тільки один? Нас двох шахтарів знищили. Ну що ти будеш... Люті не вистачає на вас. А ось ще вугілля. Сюди нам копатися. Ось остання вугілля. Так, це переробили. Стривайно. Давайте спробуємо, як це працює. Ну так, ось так воно працює. І ось це має швидше копатися. Але вам, хлопці... Ні-ні-ні, вам, хлопці, час ось сюди всім бігти, відчиняти та бігти взагалі додому. І чому зупинилися? А, черв'яки пішли. Гаразд. Випускаємо дронів. Випускаємо чи активуємо турельки. Погнали. Активуємо турельки ще раз. І ще дронів. Спускаємось нижче. Хоча, можливо, є сенс знов таки ці турельки підсилити. Випускаємо дронів. Зараз ці турельки нижні підсилюємо. Ну, нібито непогано йдемо. Могло бути і гірше. Дивлячись на те, що ми вже на 150 метрах. Ну, давайте ще ось тут послабимо породу. Та покажіть, що у нас залишилось. Ми майже все зібрали. А ось ресурси залишилися. Так. Кур'єрчика ще одного, бо нам збирати зараз багато чого. Забирайте ось ці ресурси. О, покращили хлопців. І що? Знов зачинилося. Ось це не потріб якийсь. Звідки вона з'являється? Хоча б писали, що це. Нарешті останнє вугілля копаємо. Довго-довго копаємо. Давайте ми йому допоможемо. А, все б запізно. Так, гаразд, вам час бігти. Залишилось ще два ось... А, майже все викопали. Майже ж все викопали. Випускаємо дронів. Апаємо гармати. Зарано апнули гармати. Гаразд. Апаємо гармати, дрончики, зараз ще. Давай швидше гарматки апнути треба, негайно. І дрончики пішли. Погано, що лазери не пробивають крізь. Ну, якщо вони б'ють крізь кількох супротивників, то могли б і вбивати їх. Ні? Цього разу все ж таки стріляли по ядрах. Залишилось зовсім нічого. До речі, нам потрібно ще шахтаря зробити. Зараз він нам не потрібен, але на майбутнє. Давайте, кур'єри, що ви чекаєте? Вас троє. А що шахтарі чекають? Вони їх підсилюють. Тут нема що копати, то підберіть те, що вже накопали. Вони ж не встигнуть, наші кур'єри. Анумо, якщо ось так зробити. Я зможу це зрити? Ні, воно не послаблює так, щоб я міг зрити. І ось тут завалили заліза, ну то вже гаразд. О-о-о, кур'єрів добре, що посилюють. Давайте, забирайте, на два залишили. На ні, все, сьогодні вже не встигають. Та, ще одного дня доведеться тут жити. Так, стривайно. Випускаємо дронів та підсилюємо гармати. Випускаємо дронів, підсилюємо гармати. Підсилюємо гармати, випускаємо дронів. Так, зараз нижні гармати пішли. Дрончики, допомагайте. Стріляють по ядрах нам, але не дуже. Так, цього разу набагато. Набагато краще все у нас відбувається. То заберіть вже, нарешті, залишилось всього нічого. Це останній каменець він тягне. Треба дочекатися, коли він вже його винесить повністю. Так, стривай, а поки що нам потрібно ще шахтаря. Все, їдемо. Attention, please. Повертаємось додому. Зустрічаємо друзів. Та відпускаємо одразу дронів. А трішечки згодом і підсилюємо турелі. Проте ми можемо... Підсилюємо турелі та випускаємо дронів. А ми можемо ще... Не можемо. Можемо ось так зробити. Та побудувати, мабуть, ще турельку. Ракетно. Чому б ні? У нас 8 червоних ресурсів. Давайте. Підсилюємо турельки. Дрончики давайте. Поїхали. Зараз нижні турельки вже підсилювати час. А воно ще не відкатилося. Давайте швидше. Та дрончики. Ну, непогано. Непогано. Зовсім непогано. Поїхали. Це вже 200 метрів. Стривайно. Копаємо одразу. Ось так. А, хоча... Що так? Треба ж подивитися, що у нас тут. Ось це. Копаємо підсилено. Далі йдемо
сюди. Ну, подивимось, куди сюди. І сюди більше не можна. А, ось це не потрібно. Покращення. Бігати, бурити, настріляти вже не вистачає. Гаразд. Це так само видобуваєте. І це видобуваєте. І це. І це. Оу-оу. Всі живі? Так, молодці. Давайте далі сюди. Ось це негайно. Вже не встигли. Гаразд. Покажіть мені, куди там далі йдемо. Там, мабуть, а сюди теж можна. Ось так, ну і далі там куди підемо. Давайте підсилюємо, якщо вже можемо собі це дозволити. Ось це негайно, тут ресурсики, так, я бачу. Ні-ні-ні, стривай, ось це, негайно. А, встигли, вогнемета встигли нейтралізувати. Та, оп, забув, вибачайте. Ну вони встигнуть зараз втікти. Випускаємо дронів одразу і підсилюємо турельки, ось. Купа яка летить. Дрони пішли, підсилення пішло. Підсилюємо це. Дрончики спускаються падлюки. Давайте швидше. Дрончики пішли. Є. Стріляють по ядрах. По ядрах стріляють. Ну нібито відбилися і знов. Тож. О, скільки тут ресурсів. Ми можемо вже завершити місію. Ми вже глибше, ніж потрібно. Але ж стільки ресурсів. Ось це нам потрібно. І, мабуть, ось далі не можна. Гаразд, тоді сюди. Ну, сюди теж не можна. Так, сюди. Ось це негайно. О, покращення. Чи що там таке? Вугілля. О, ось це теж негайно. Не встигли. Гаразд. Ось це негайно. А, знов бджола. Та вкуси мене, бджола. Вбили шахтаря. Давайте покращувати лазери. Ми можемо навіть два покращення зробити. Ні, стривайно. Краще по одному поки що. А апнемо ще ракетниці. Ось цю. Бо їх я постійно підсилюю. Тут три гармати одразу стоять. Так, і що у нас по ресурсах? Бачу. Йду сюди. Ну там подивимось, щоб вам краще копалося. Давайте ось так, мабуть. Бо це також потрібно зривати. Не можна ось так. Так, покращення забирайте. І вугілля тут. А, бджілки. Так, покращення. Пускова бурова, нам нема куди її встановлювати. Автоматична турель. Пораненим ворогам наносить набагато більше шкоди, але нам нема де її будувати. Тож спробувати розщіплювача. Дрончик, який копає сам, то теж діло, але... Давайте спробуємо розщіплювача. Стривайно, куди сюди. Тож розщіплювач, ну, відносно недорогий. Подивимось, як він працює. Хто? Бджілки. Ах. Боляче як. Як же ж боляче. Топ, стривай, забув. Відкликаємо хлопців. Негайно. Тут пішла вже жара. Жара пішла. Давайте. Купа. Яка купа цих ворогів? Лишенько. Давайте швидше. Підсилюємо. Дронів запускаємо. Підсилюємо. Знов таки це. Дронів давайте. Прорвалися. Ну, нібито, знов таки, не дуже то ми і ошкодження отримуємо. Непогано, до речі. Непогано. Тож, оцей мені не дуже подобається. Щось я не бачу, щоб він працював. Давайте ось це покращимо. Чи краще це? Це краще, і це негайно видобувати, і це теж негайно видобувати. Далі нам потрібно ось сюди, поїхали. І ось сюди теж, і сюди теж. Так, стривайно, зачинилися. Бовдури, зачинилися. Де ще ресурсики? Нам ось сюди. Ну там далі подивимось. А щоб вам зручніше було, давайте ось так. Хоча ця споруда мені не подобається. Ось це нам потрібно негайно зривати. Давайте, бджілки тут. У нас, до речі, зламався шахтар. Давай, знищу його. Є. Знов забув. Тікаємо, хлопці. А ось маємо. Який же ж незручний вогнемет. І сюди зайти ми вже не можемо. А, тлишенько. І це теж потрібно зруйнувати. Все, побігли до гори, випускаємо дронів, апуємо турельки, випускаємо дронів, апуємо ці турельки, випускаємо дронів.
апаємо ці турельки, випускаємо дронів. Апаємо турельки. Та все, гаразд. Що у нас ще? Тут бджіли. Їх потрібно знищувати. І йти сюди. Давайте, покращень купа лежить. Треба було залишати все ж таки. Та й це знов замурувалося. Хто там, що? А, взагалі, диви, як нас забудувало. Диви, як нас забудувало. Давайте так. А чому ні? Чому ні? Чому ні? О, нарешті. Та воно на очах з'являється. Та давайте ж до кінця. Так, покажіть мені ще ресурсики. Ну, сюди так потрібно йти, сюди потрібно йти. А ми зібрали все вугілля, до речі. Раз сюди теж потрібно йти. Так, а, ось тут. Ось тут. О, каталізатор вибухівки покращує швидкість атаки всіх ракетниць. А тут у нас одну турельку нас на 300% підсилює. Ну, одну турельку це не діло. Ремонтна станція нам ядро ремонтує. Давайте спробуємо цього дракончика побудувати. Так, стривайно. Куди мені далі йти? Сюди? А, ні-ні-ні. Ось це негайно. А потім ось це потрібно зрити. Можемо поки що сюди піти. Та сюди кудись. І, а сюди не можна. Раз. Є ще покращення. Ну, давайте цього пістолета беремо. О, а ось стріляла. Бачили? І все одно знищила нам бійця. Час вам вшиватися, хлопці. Нам час зробити собі ще одного бійця. Так, і компанія у нас вже є. Викликаємо дронів та вмикаємо турельки. Так, нібито ракети краще стали працювати. Зараз одразу дронів і покращення. Непогано, непогано. Покращення, дрони. Прорвалися. Можливо, треба було будувати покращення ядра. Давайте знищити. У нас, до речі, ще одного бійця не вистачає. Ну, відбилися. У нас половина ХП ще є. Тож, потрібно йти сюди не можна? Чому? А, ось чому. Ось чому. Нам і червоні потрібні. Ось так. Сюди нам потрібно, сюди потім, гаразд. Стривайно, ось це негайно, бо воно нам заважає. А чому це не можна? Чому це не можна? Можна ж. Ну, можна ж. Давайте сюди. О, тут вулик. А, вулика теж знищувати потрібно. Ось це негайно. Стривайно, у нас шахтарів не вистачає. Взагалі не вистачає. Ну, давайте знищуйте вже бджілок. Так, є. Сюди. Це відчинити. Це відчинити. Звідки ж це береться все? Давай, ти встигнеш. Гаразд, пішли додому. І ще одного шахтаря чекаємо на гостей. Покращуємо. Треба було дронів одразу. Покращуємо дронів. Покращуємо дронів. Ну, поки що непогано йдемо. Покращуємо дронів. Покращуємо. Ну і все. Так, непогано, непогано. Нам сюди і сюди, сюди. А, і тут ми зачинилися. У нас всі хлопці тут. Ми не змогли пройти. Да як це от так? Що ж це таке? Що ж це таке? Давайте, щоб вам було легше це рити. І тут, ти диви. І тут. О, ну що ж ти будеш робити? А вугілля ми зібрали. Так, ми можемо йти, але ж не хочеться. Не хочеться. Купа ще всього. Знов забудувалися. Йолопи. Так, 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 так. До речі, ми можемо, стривайно, ми можемо ще бара виготовити собі. Бар недорогий, він взагалі червоних не коштує. Давайте ще одного бара. Покращення на атаку. О, до речі, о, а тут ще що? Я не побачив, диви. Покращує видимість блоків. Ну то давайте спробуємо, а що далі? Медогляд. Щоранку здоров'я робітників повністю відновлюється. Теж добре. Ін'єкція Феріска. Періодичне здоров'я робітників відновлюється на 5%. Ну це краще. Оптимізація споживання палива. За 3 палива зможемо поїхати. І повністю відновлює стан ядра один раз. Ну теж імба. Проте воно дорого коштує. Нереально дорого. Та і що, 4 нам потрібно побудувати дослідницькі станції. Блоків на 2 далі бачити і знов таки перебирання ядра. Ну гаразд, поки що нам все одно не вистачає. Тож, покажіть мені, які залишились у нас ресурсики. Ось так йдемо. Та і все, здається. А, ну ось сюди ще. Ще сюди. Ось так, ось так. А, це вже не можна, гаразд. А, ось ще, ну гаразд, це ж. О, так я все бачу. Тут я все бачу. Ой, ось це негайно. Тут не забудувалося. Забудувалося ж, звичайно. Чому я ось це не можу? Чому ось це не можна зламати? О,
негайно. Оп-оп-оп, вибачайте, вам вже час. Everyone back to base. Так, стривай на дрони пішли, покращення пішло. Можна, мабуть, ще підсилити турельки якісь. А ми, до речі, побудували покращення? Ми не побудували покращення ракет, так? Вивчили і не побудували. Ось це. Не вистачає на нього. Гаразд, тоді нічого не робимо. Давайте далі. Покращення. Дрончики. Йдуть, йдуть. Навала яка. Тримаємося. Покращення. Дрончики. Пробилися. У нас не вистачає бійців. От як невчасно. Покращення. Це боляче. Дрончики, допомагайте. Тут нам дісталося сьогодні. Сьогодні ми не втрималися. Гаразд, такс. Нам, ну це і гаразд, нехай залишається. Ось це потрібно зламати. А не можна, тому що ось, тепер можна. Це, і ось це негайно. І сюди нам теж потрібно. І сюди. І сюди. І сюди. І ось сюди. Гаразд. А, і ось сюди. Чому не можна? Чому сюди не можна? О, нарешті. Це погано, що я не можу одразу призначити все видобувати. Давайте. Це теж потрібно зламати. Та де там? Кого? Шахтарів повбивали. Шахтарів повбивали. Давайте, хлопці, ось це потрібно зрити. Ну, що ви чекаєте? Ну, купа справ, вони чекають. А, ось що. Та як, що ж ти будеш робити? Стривайно, ось це негайно зриваємо. І ось це все. О, воно на очах забудовується. Що ж таке? І знов нічого не зробили. Знов нічого не зробили. Вшиваємося, що? Вже ракети полетіли, то випускаємо дронів та підсилюємо турельки. Випускаємо дронів і будуємо підсилення вибухівки. Підсилення негайно. Негайно підсилення прорвалися, диви. Буде боляче. Буде боляче. Не топ підсилив, гаразд. О, лишенько прорвалися. У нас, до речі, жодного шахтаря нема. Всі шахтарі вмерли. А зараз буде боляче. Зараз буде боляче. Ну, більш-менш відбиваємося. Відбилися. Тож, давайте ось це все. І ось це все. Це. Скільки ж можна це позначати? Я вже в третій чи в четвертий раз це позначаю. Ось це, ну, прокляття якесь. З тіма блоками з'являючимися. Ну то що? Знов зачинилася. Диви. Негайно. Так, вистрілила. О, і знов вбили шахтарів. Всіх шахтарів повбивали нам. Всіх шахтарів. Чому дві казарми не працюють? Ну, разом. Давайте і солдата. Бо ось бджілка ж літає. Ти диви, воно швидше з'являється, ніж я копаю. Так, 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 ну і пішли ж геть. Ну, а що ви чекаєте? Поки вас вб'ють чи що? Йолопи, і тут забудувалася, диви. Вбили, але якою ціною? Ще шахтаря. Ось це ще знов. Знов з'являється на очах. Так, і вже час йти. Вже час йти. І бджілка знов. І знов вбила нам бійця. Зараз бійці потрібні, бо вже вшиватися час. Так, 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 стривай на стривання. Дрони пішли одразу. А далі покращення на гарматки. Давайте, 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 давайте. Покращення, дрончики. Так, далі буде важче. Набагато важче. Давайте це. Дрончики. Боляче, це буде боляче. Так, покращити ще солдатика, дрончики. Та ні, треба вшиватися звідси. Треба звідси вшиватися. А, все? Чому? А, нема заліза. Ну ось тут у нас залишається тільки трішечки. Не зібрано. І тут. Це не можна копати, тому що і тут, гаразд, це не потрібно. Ось так, і ось так. Та і ось так, бо тут же ж повно ресурсів. І ось, воно замуровує мої ресурси. Так, давайте швидше. Оп, стривайно. Ну, то я ж це ж позначав. Я позначав це. Тлишенько. Це негайно. Та знов воно з'являється. Ну, що ти будеш робити? Ще, о, нас зараз тут знищать. Ось їх знищили. Всіх знищили. Всіх знищили. Ну, як це ж так? І нас не вистачає навіть ресурсів. Зачинилася, і ця джола вилізла. Отже ж маємо. Що, знов тут тепер? Приберіть же ж покращення. Та ти диви. Де кур'єри? Кур'єр один. Кур'єр ще один. То рийте ж далі. Що ви чекаєте? Ось це ж вугілля. І тут все замурувало. Ну, хоча б покращення приберіть. Так, так, так.
час вшиватися, а у нас оглушувач, це активна. Давайте цю бурову вивчаємо стривайно. Хлопці вшиваються негайно, бо тут вже час випускати дронів та вже і підсилювати гарматки час. Поїхали. О, непогано. Давай. Є, покращуємо. Дрони пішли. Так, покращуємо тут дрончики. Мабуть, цього лазера також треба знищити та встановити нормального стривай. Ось це покращуємо. Поїхали. Підсилюємо. Ну і все. Так, прохід нібито є. Давайте ще кур'єра. Бо нам залишилось тільки зібрати все. Так-то ми нібито все повидобували. Ну, ось це ще можна, гаразд, і ось це. А, і ось зачинили. Ось на цих зла не вистачає, на цей пісочок. Так, нас знов вбивають хлопця. Та... Проте нам потрібен кур'єр. Кур'єр і, мабуть, ще один. Та я ж казав це знести. Чому ні? Тому що ось. Давай, боєць, підходь. Та не той... Що ж ви робите, хлопці? Давайте сюди. Вони всіх повбивали. А це як тут? А ось як. І тут же ж я казав, мені тільки що сказав зрити, і воно зникає. Оце бісить. Ну гаразд, поки що тоді не чіпаємо їх. Давайте випускаємо дронів та підсилюємо гармати. Давай, дрончики, гарматки. Підсилюємо дрончики. Є. Швидше. Дрончики. А де бійці мої? Солдати, де? Так, деміч нереальний, бачу. Що ж робити? Робити ось що. Замість ось цього знищити. Будуємо звичайного лазера. Чи ні, ракетницю краще. Це по-перше. А по-друге, знищити ось це все негайно. Та і де цей підсилювач? Як він виглядає? Ось це він? Ні. Я не пам'ятаю, а як подивитися, що воно що? Що воно що? Як подивитися? А шахтарів взагалі нема. Шахтарів взагалі нема. І це потрібно все руйнувати, ти бач? Бо ресурси ж і червоні, і тут все. Все. І тут знов замурували. Давайте. А, стривайно. Ні. Я ж хотів все ж таки знайти підсилювач. Ось це він, здається. Так, це він. Руйнуємо, а замість нього будуємо ось цього дрончика. І цього дрончика одразу сюди. Поїхав. Оп. Да. І тут же ж його замурувало. Ну що, як? Ну як це так? І скидається все, що позначено. Ось в чому біда. Стривайно, ще шахтаря. Нам за сьогодні потрібно все забрати. Забрати і піти вже звідси. Бійці у нас нібито є. Давайте ще шахтаря. Там ви знущаєтесь чи що? Диви, воно на очах забудовується. Ну і я ж казав тут знищити. Ну що ви чекаєте? І тут я казав знищити. Так, ну то забирайте. Все ж відчинено, забирайте. 4 тих. Кур'єра. А воно апає шахтарів. Шахтарі вже не потрібні. Хоча, як казати. Воно ось маємо. Воно ж забудовується постійно. Так, бачу, що вже час вшиватися. Але ж бачите і ви. Гаразд, тоді їдемо далі. Забираємо людей. Скинули, не донесли ресурси. Отже ж йолопи. Дрончики пішли, турельки апаємо. Ми можемо не пережити сьогодні. А щоб пережити, давайте зробимо ще... Ось ці. А скільки вони коштують, я не подивився. Так, нам більше на них не вистачає. А, і взагалі максимум це. Це взагалі максимум. 10 коштує заліза. Дорого, але і результативно ж. Давайте. Турельки, дрончики, всі на бойовій позиції. Покращуємо дрончики. Прорвалися. Стривайно бійця. Та вже не встигнемо, мабуть. Покращуємо ці дрончики. Так. Є, поїхали далі. На жаль, втратили купу ресурсів. Проте, ми можемо вже піти, бо ми вже і так на 250 метрів заглибилися. Мабуть, можна добурити до самого ядра. Тут, здається, не так же й багато залишилося. Але ми не переживемо. Ну, давайте подивимось, що у нас тут. Тут купа ресурсів, звичайно ж. Звичайно ж, купа ресурсів. Ну, давайте спробуємо. А, ну гаразд, дрончик пішов. Бо все одно, мабуть, доведеться чекати. Во-во-во-во-во-во, бджілка. Ресурсики. Все? Чому ви зупинилися? Давайте ще. Ага, бійці у нас всі на місцях. Бджілки. Гаразд, забираємо все, що тут є. А, і бджілку теж. Та йдемо звідси.
Так, ми когось там ще вбили. Ось ми забираємо ресурсики. І далі ядро ми маємо... Знищили падлюку. І ядро їй пикав туди. Давай! Пішло! Бу-бух! Є! Є! Ух! І що? Мертва планета засяяла. Є! Місію виконано. 38 днів, 7% ядра залишилось, глибина 250, евакуація 200 хп, складність так, усього одиниць 1310. Отримано 46 і ще 70 цих пакменів за контрактом. Продовжуємо. О, полетіли. Все, ми можемо починати знов грати. Можемо призначити покращення. Тут у нас 146 на покращення. Ми можемо дозволити собі майже все. Чому? А, тут ще інші ресурси потрібні. Таких у нас нема. Таких у нас нема. У нас їх по нулях. То ми більше нічого не можемо вивчити, окрім пріоритетів для носіїв. А, ну сюди можемо піти. Підвищувати цілі. Пріоритети, а тут точка патрулювання для охорони. Підуть три найближчі охоронці. Ну, теоретично можна побудувати собі ціле місто на цій платформі, і тоді ми зможемо прориватися до самого ядра. Ну так, а що, чому не можна? А, тому що я це ще не придбав. Не, нам це не потрібно. Нам би ось це провчити. Переробщика, або сюди піти. Ось це, максимум нічних вмінь. Ось того, що нам не вистачало. Ми могли кулемета собі провчити, і ще щось там нам давали, але ж тільки два можна у стоковому вигляді. Але нема ресурсів, щоб це робити. Чи взагалі вони є у демо-версії, я не знаю, бо взагалі жодного ж не з'явилося у нас. Ну, то вивчаємо, що є. Проте це найбезглуздіша гілка. На жаль, тут взагалі невідомо, що... Ну так, тут все зачинено, ось ця частина зачинена у демо-версії. Тобто мають бути ті ресурси. Гаразд. Ось така гра. Доволі цікава. Такий собі рогалик, де поміж забігами ми ще покращуємо собі ось у головному меню самого гравця. Ну і покращуємо наших персонажів також. Нашу платформу. Буримося до ядра. Рятуємо планети. Налаштовуємо на них електромагнітний щит. Природній, до речі. Тож, на цьому ми з цією грою закінчуємо. Ви можете пограти у демо-версію ось таку саму безкоштовно у Стімі. Ну а нас чекає Oxygen Not Included. Тож, на сьогодні все. Всім добра. Рятуйте планети. Та все буде Україна. Побачимось.